За результатами комплексних заходів у Черкасах затримано організатора та спільника, які допомагали військовозобов'язаним в ухиленні від призову. Серед затриманих – лікар, член військово-лікарської комісії та медична сестра. Вартість послуг оцінювали від 2 тисяч доларів. Під час обшуків вилучено у лікаря понад 54 тисячі доларів США. За даними слідства, учасниками схеми є троє провідних лікарів, які є членами ВЛК та медична працівниця. Вони за гроші вирішували питання щодо відстрокування військовозобов'язаних від мобілізації. Під час проходження військово-лікарської комісії лікарі надали своїм клієнтам фіктивні висновки з метою подальшого отримання статусу «тимчасово непридатний для проходження військової служби». Працівниця медустанови була координатором між військовозобов'язаними та лікарями і пропонувала їм допомогу в уникненні мобілізації. Правоохоронці затримали в Черкасах лікаря та медичну сестру на гарячому в робочому кабінеті під час отримання частини грошей від ухилянта. За результатами проведення комплексних заходів задокументовано 16 фактів встановлення фіктивних діагнозів. Під час обшуків було виявлено чорнові записи з клієнтами, підроблені медичні висновки, мобільні телефони та кошти, отримані за протиправну діяльність. За матеріалами Служби безпеки України, двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369 прим. 2. Це за зловживання впливом, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до схеми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.